Колись вона мріяла стати танцівницею, але не вдалося. Батьків просто не вистачило коштів на гурток. Богдане, а чию це ти таку сумну історію розповідаєш? Та ні, історія виявилася зовсім не сумна, а навпаки. Батьки цієї дівчинки віддали її на фехтування, бо цей гурток був безкоштовний, і вона стала олімпійською чемпіонкою. Це Ольга Харлан. Так, окрім того, що Оля талановита спортсменка, вона ще надзвичайно красива дівчина. Ось її фото на обкладинці чоловічого глянцю. Яка ж вона у житті і чим цікавиться, і про що мріє, про все це Ольга Харлан розповіла для ЖВЛ. «20 років у спорті, 6 перемог на чемпіонаті світу і золота медаль на Олімпійських іграх. Ольга Харлан – одна з найкращих фехтувальниць світу. Яка ціна такого успіху?» «Немножко страшно, я можу сказати». «Чому Ольга розійшлася зі своїм чоловіком-фехтувальником Дмитром Бойком?» «Та життя». «Ким зайняте її серце зараз?» «Перед ним я відкрилась». «Дивіться, просто зараз. Відверта розмова з Ольгою Харлан». Майже 20 років вона міцно тримає у руках шаблю. У цей спорт Оля Харлан прийшла у 10 років через брак коштів. Секція була безкоштовною, а тренування проводив її хрещений. До того Ольга 4 роки займалася бальними танцями, як і її старша сестра. Та оплачувати заняття одразу обидвом донькам для батьків виявилося сутужно. «Бабушка і тьотя у мене що одна сестра у мене швія, вот, поэтому они мне помогали с платьями, и вот сами шили все, вот это очень было классно, да. Вот, но все равно как бы не хватало, и вот пришлось уйти. Я бы очень хотела бы продолжить заниматься, но фехтование тоже по-своему свой такой грациозный». Цей граційний вид спорту полонив Ольгу з першого ж заняття. Результати не забарилися. Дівчину почали запрошувати на юніорські чемпіонати. Тоді ж у цілеспрямованої із жагою до перемог шаблістки з'явилося спортивне прізвисько «Вовчення». «Да, я дуже відрізняюсь, тому що коли я на дорожці, я така сконцентрована, серйозна, там, у мене взгляд, яким можна… Бити. Да, можна такое, да. Некоторі мені говорили даже об этом». Хоч і налаштовує себе на перемогу, серйозна спортсменка, однак, проводить спеціальний ритуал перед виходом на доріжку. «Ходити до церкви і святити свою рукавичку». «Ну, це да, це перед Олімпійськими іграми. Собирали церкву, і мама говорить, візьми з собою перчатку. Просто візьми». Ритуал спрацював чи майстерність Ольги, але на Олімпійських іграх 2008-го у Пекіні Харлан блискуче завоювала олімпійське золото. В Україну спортсменка повернулася знаменитістю. Усі раптом помітили, що під шоломом фехтувальниці ховається красиве личко. Олю почали запрошувати на модні фотосесії, і не тільки. Харлан разом з дівчатами з команди запропонували знятися в еротичній фотосесії для чоловічого журналу. «Ми молоді, красиві дівчатки, ну, як би на піку слави, чому б ні?» Усі ці дівчата – справжні подруги і у спорті, і у житті. Разом проводять вечори, подорожують і роблять б'юті-процедури. Та бувають моменти, коли б вони радше не бачились. Часом дівчатам доводиться змагатися одна з одною. За збігом обставин, на найвідповідальніших змаганнях Ользі доводилось фехтувати проти найкращої подруги – Аліни Комащук. «Це найнещасливіші моменти, коли ми зустрічаємося отак. На останньому двобої Ольга здолала подругу. Але яким би не був рахунок, фінал таких напружених поєдинків завжди незмінний. За успіхом спортсменки стежать і за кордоном. Росія мріє побачити Харлан у своїй збірній. Натомість пропонували квартиру і повний соціальний пакет. «Це правда, що там краще умови і що там, можна так сказати, в якійсь мірі краще відноситься до спорту, фінансування краще. Це правда. Я думала дуже довго і все-таки потім вирішила, що я не зможу, що мені більше як би нравиться наша країна». Одна з найуспішніших фехтувальниць світу залишилася на батьківщині.
Оля зізнається, бути лідеркою не так вже й просто. Доводиться тримати планку і виправдовувати сподівання. Чим більше медалі, тим більше відповідальності. Якщо чесно, то люди іноді не розуміють, якою ціною це все дається. А ціна перемогам – 6-годинні тренування в залі і численні травми. Бронзу на Олімпіаді в Ріо Оля виборювала з хворим плечем. Приходиться жертвувати чим-то ради своєї побіди. Спорт взагалі – це жертва. І хоч час від часу хворе плече дає про себе знати, Ольга не збирається покидати спорт. Адже коли фехтує, забуває про все. І саме тренування допомогли пережити розлуку з Дмитром Бойком, з яким була у шлюбі майже 4 роки. Різні графіки, да, може, якісь різні інтереси вже почалися, ну. Для депресії часу не було. Потрібно готуватися до чергових змагань. А це завжди великий стрес. Стараюся от перед головними стартами більше знаходитися в компанії. Угу. Да, в компанії кого-то, там, лучших друзей, хороших людей, які вселяють надежду і мотивацію. Найбільше мотивує Ольгу її бойфренд – італієць Луїджі Самеле. Він теж фехтувальник, бронзовий призер Олімпійських ігор. Тому хто, як не він, знає, як підтримувати спортсменку? Я думаю, що він гордиться. Я не думаю, я знаю, що він гордиться. І іноді удивляється, наскільки я, можна сказати, там, себе недооцінюю. Ольга знала Луїджі ще з часів юнацтва. І вже півтора роки вони пара. Та все одно спорт понад усе. І ми розуміємо, що там у нас є робота, а потім наше відношення. Щоправда, влітку пара таки змогла виділити час і разом провести кілька днів без фехтування на морському узбережжі Італії. Чи ваш хлопець теж, можливо, мав стереотипи якісь, які ви зруйнували? Люди, там, спортсмени, або там, люди, які мене не знають, думають, що я там в якихось моментах звізда. І в якихось моментах я різка, там, і все таке. На самом деле, я звичайний чоловік. І мені кажется, перед ним я відкрилась. Відкрилась і стала щасливою. Усе тому, що в пари однакові цінності і спільне бажання перемогти ще не на одних Олімпійських іграх. У нас є одна робота. І у нас у обоїх є одна ціль.